Можна одне уточнення, колеги, сценарій не є прогнозом. Це є співпадіння, певне, скажімо так, притинання інструментів, змісту, але це не одне і те ж. Це, скоріше, напівфікшн. Так, так, так. Це певне передбачення, що може бути. І це в такій напівбентристичній формі опис. Але це не є класичний прогноз. От що вам треба мати на увазі? І взагалі, я от хочу попередити, це дуже цікаво, корисно, але я от в цьому сенсі певний песиміст. У нас нема надійних інструментів прогнозу не те, що на 15 років наперед, на 5 років наперед. Нема. Ми можемо прогнозувати розвиток демографічний, от є достатньо серйозні методики, певні економічні тенденції, найбільш непередбачені – це політика, тому що тут діють люди, і багато ірраціональні дії. Дуже погано прогнозується економіка, хоча теж є певні методики прогнозування, але і ще гірше, хоча теж є певні методики, ще гірше прогнозується технологічний розвиток. Для мене один приклад. От це потрібно і треба робити. Взагалі зараз попит на таку інформацію, він зростає. Я думаю, що от абсолютно правильно треба робити уроки, висновки, щоб тренди з'ясовувати, виловлювати їх і підстраюватись під ці тренди. Але є конкретний приклад. От свого часу була така робота, таблиця Артура Кларка. Ну, хто знає, відомий фантаст. Таблиця технологічних прогнозів. Абсолютно більшість, при цьому, що це талановита людина, яка просто фах мала і талант вигадувати майбутнє. Абсолютно більшість прогнозів не справдилася. От ще один конкретний приклад. Всередині 70-х років не можна було передбачити стрибок комп'ютерної ери. Він починався, але от що відбудеться, практично неможливо було. Далі. Всі прогнозували, включаючи Артура Кларка, розвиток космонавтики. Прогнозували, що вже на початку 21-го століття люди будуть освоювати навколишній космічний простір. Нічого цього не відбулося. За останні 20 років жодної проривної технології в космосі. Жодної. Все, що зараз використовується, це технології, які були вигадані наприкінці 80-х років. От такі парадокси. Але я думаю, що от в найближчі, якраз цього нема в прогнозі, але от я особисто очікую, що найближче, можливо, 10-20 років може бути новий стрибок саме космічних технологій. Ну це от як приклад, щоб не було ілюзії щодо прогнозів. Але от сценування – це от найбільш така модна тенденція освоєння майбутнього, інтелектуального освоєння. Ну, ми в свій час, в 2003 році, в 2004 році видали книжку Мічі Окайку «Візії. Як наука зміниться в 21 столітті». Ця книжка вийшла в кінці 90-х років. Це відомий фізик, теоретик, який по походженням є з Японії, але все ж життя мешкав в Сполучених Штатах. І його книга має бестселер, вона, здається, на 60-й мов світу перекладена була. Він на основі розмов, оскільки він відомий фізик в світі, на основі розмов, на основі аналітики з провідними науковцями світу, спрогнозував, які тренди будуть в розвитку науки та технологій на наступне, що до 2010 року. І коли читаєш, коли ти читав, наприклад, в 98-му році ця книжка вийшла друком, коли ти читав, він пише, що з 2005 по 2010 році, на кінець 2010 року, в кожну резетку, де ти втикнеш, там ти будеш мати доступ до інтернету. Здавалося, що це є фантастична річ, але це був сигнал для багатьох корпорацій і фірм бачити, яку продукцію нам треба робити. На що нам треба зосереджувати увагу? Він писав, що деякі галузі виробництва вони заникнуть, а деякі надзвичайно швидко розвинуться. Чи, наприклад, пише, що
Такі тенденції зараз є в біології, що в розкритті особливо геному, що ми від 2005 по 2010 рік людство нарешті вирішить проблему хвороби Альцгеймера. Я тепер одержую підписку від Scientifica America і бачу, що науковці прийшли вже знають, який ген відповідає за цю хворобу, вже шукають зараз на експериментальній базі науки. Тобто тут ми можемо говорити про тенденції, але мені здається, що такі книги, вони кажуть, дають сигнали, що треба пропрацювати в цьому напрямі, треба виходити з цього. І те, що в нас, наприклад, в Україні зараз Facebook є, скільки, 1 мільйон, так? Прогнозують 1 мільйон користувачів Фейсбуку. До кінця цього року вони вже прогнозують 3 мільйони. Як з тим дати раду тепер, якщо хтось хоче мати ту тотальний контроль? Тобто це виникнення цих мереж, це зовсім новий є виклик для всіх. Ну, перш за все, спасибі за вашу титанічну працю, можна сказати. Добре, що ви згадали теж про Фрідмана, його наступні 10 років, тому що 100 років залишає таке враження ж, як і ці видання, що є великі білі плями, і Україна там також практично майже не згадується. Але я ще хотів відзначити, що даремно все почалось з закритих доповідей Росьбу, а потім їх зробили відкритим. Чому? Тому що це не тільки інструмент аналізу і прогнозування, що пан Володимир вже сказав, але це ще інструмент своєрідного геополітичного інженірингу. Тобто це в основному виходить з крупних центрів інтелектуальних, які через сценарій нібито прогнозування подають те, як на їх погляд має виглядати світ у майбутньому. Вони про це не говорять, що це їх погляд. Але, скажімо, той же Фрідман, він пророкує еру Сполучених Штатів після 2050 року. Це зрозуміло, що якби все тут достатньо, може, достатньо очевидно, але достатньо прозорий намір створити знову, відтворити американцентричну модель. І, звичайно, в такій моделі, знову ж таки, зменшена роль Європейського Союзу, який стверджують, що так, він буде там економічною потугою, але ніколи не стане глобальним гравцем. Ну і так далі. Тому в цьому контексті нам важливо дійсно добру справу робити, що бачити, нам потрібно бачити те, як нас бачать, а нас там не бачать. З іншого боку, ми повинні би теж показати своє бачення. Чи буде воно авторитетним, це інший бік справи. І безперечно, що коли поглянути в цілому на ці сценарні варіації, то кидається в очі, що велика кількість прогалин і, власне кажучи, якийсь образно висловлюючись помах метелика, може всі ці сценарії пустити шкеребель. Я теж один приклад приведу буквально. Там був теж сюжет, пов'язаний із технологічним сувом і, наприклад, щодо відновлювальних і невідновлювальних джерел енергії. Традиційно прийнято вважати, що вуглеводні, нафта, газ – це невідновлювальні джерела, вони вичерпні. Але останні дослідження впродовж минулого, що вже минуле століття, показує, що все більше підтверджена буває абіогенна теорія, концепція походження нафти і газу. І тоді результат, що це насправді не є вичерпний ресурс, а є невичерпний. І в цьому контексті пригадайте хоча б прогнози, там взяти журнал «Наука і життя» 60-х років. Прогноз був дуже простий. Через 40 років нафти не буде. Тобто, по ідеї, ми повинні вже жити в світі без нафти. А тепер те ж саме говорять, що ну, ще на 40-50 років вистачить. Це якраз, ну, це такий відхід трошки в бік. Спасибі ще раз, і будемо чекати. Дійсно, це буде дуже добре, коли ви зробите перед українською мовою наступні 10 років раніше, ніж він вийде російською мовою, як це було із староками Фрідмана. Спасибі вам і успіхів.